Привіт, дівчатонька, привіт усім, хто заглянув на мій каналчик. Сьогодні буде відео підготовка до мого нового процесу, нової вишивки. Ура, ура, ура! Ще раз в рамках іспитань на Мірабілі. Ссилочки дівчаток-організаторів я лишу під відео. Це буде моя друга вишивка у рамках цього СП. І вишивати я буду русалочку з Атлантиди. Я думаю, ви знаєте, про яку русалоньку я говорю. Це вишиває її USA Анна Крустіч, по-моєму, теж. От. І вона мене так зацепила, така вона гарненька, що не можу я відмовити собі у цьому задоволенні. Ну, я хочу її мати, цю русалочку, і хочу її вишити. Так от. Схемки, у мене, на жаль, немає оригінальної схеми, у мене відсканована, мені добра знайома відсканувала і скинула на почту, так мені було дуже швиденько її отримати. От, ну от, погляньте, от скан в мене є, от про цю русалочку, от, бачите, от ця русалочка, про цю я веду мову, про цю русалочку. От, ну і давайте подивимося, які матеріали будемо використовувати. Що у нас по ключу? У нас по ключу ниточки 18 номерів DMC ниточок. І я сьогодні так вже складала в коробочку, дивлюся, якось я завтикала, пропустила одну ниточку. Хоча я і відмітила, що вона у мене є 38-47, треба ще мені докупити, а так ниточки всі у мене є. Використовується 7 номерів бісеру Мілхіл. Давайте глянемо, який. Щоб ви, можливо, якщо ну, немає можливості придбати, ви б замінили його. Подивіться. 00332 бісер. Зараз я буду вам доставати і показувати. Так. Ага, ні. 00332. Так. От такий зелененький бісер з відливом. Він таким синювато, жовтувато і фіолетовим, і... Ну, не знаю. От такий гарний дуже бісер використовується. Це перший номер отакий. Далі в нас буде 367. 367 – це ось такий. Такі бісериночки, вони бордові, теж з якимось зеленуватеньким таким відблиском. Не знаю, яким ви зможете, дівчатка, замінити, якщо це буде не Мілхіл. Ну, такий от. Далі 2016, по-моєму, так, 2002016, ось такий він небесної якоїсь морської хвилі, я б якось так описала, ну теж дуже гарненький бісерочок, такий от такий. Далі буде використовуватись 3003049, це в нас... 03049. Ось такий, боже, чудесний, такий вже прекрасний колір. Мені дуже подобається. Ну просто чудо. Такий бордовий, а серединка така якась світленька. Ну, чудесний. Далі буде 136, це ось така от магніфіка, я його не могла знайти і в табличці, думала вже того заміняти, але його немає в табличці того, не знаю, я не знайшла. Він такий подібний на рубку, але рубочка така, як то бісериночка, знаєте, ну не продовгуваста, а така квадратненька, ось такий золотий. У мене чомусь їх дві пачки, не знаю, чому я, що я видумала. Далі буде 18002, восьмий великий бісер, ну теж не знаю, такого кольору, боже, він такий темно-синій, зеленим, салатовим відливом, ну боже, він дуже гарний. Ось такі бісериночки, а це в мене що? Ага, ще один петіт, ті всі були звичайні, а це петіт в нас 42031, такий салатовенький, з золотистеньким таким відблиском. Оце щодо по бісеру. Далі, з цікавих таких у нас матеріалів використовуватись будуть ниточки Waterlilies Be Caring Collection. Ну, замінити ці ниточки не знаю чим, 204, 207, 210, ось такі от вони гарні ниточки. Ось зараз я вам покажу. Це в нас 204,
ниточка, вона така, ну бачите, і зелененьке, і червоненьке, бурдовеньке, щось намішане. Ниточка остяну взагалі, так мені подобається 207-ма, Бермуда Ріф, Бермудський риф, чи як воно переводиться. Ну це взагалі, дівчатка, яке воно м'якесеньке, яке воно м'якесеньке, ви знаєте, ви хто вишиває вже цими ниточками, те, що я буду розповідати, ну повірте мені. Ну і третя ниточка, це у нас еспресо 210-та, теж досить така цікава ниточка, щось вона така, бачите, досить такі цікаві кольори. Ну, я буду перший раз ними вишивати, поділюся враженнями. Я думаю, дуже сподобається, тому що так, як я чую, дівчатка розповідають, ну, то я хочу дуже спробувати ними вишивати. Так, що ще нам знадобиться? Бісериночки, ага. Ще дуже цікаві ниточки Кренік, їх тут немало, 0,28, дві катушки заявлено. Ну, я то взяла дві катушки, ну, побачу, може, і однієї вистачить. От з тією ниточкою 33,28, чорним по білому. Я облазила весь інтернет, де я тільки не шукала ті нитки, я не знаю. І тож, здогадайся, зайди на сайт оригінальний, подивися схему, матеріали. Ні. Але я написала USA Анні, кажу, що це за ниточка? Вона каже, там помилка в схемі, і це вказано на сайті, а я ж не подивилась. Це ниточка не 33-28 кренік, а 32-28. Ну, то вже, я ж прозріла. Ну, то я вже придбала цю ниточку і спокій голові. Значить, дивіться, 0,28 ниточка, це ось така золотенька 50 метрів. Я не знаю, чи то в одну ниточку, чи в дві вишивати. Хто вишиває, може, Анночка, ти дивишся, ну то підкажи мені. Ну, хану, дійдемо, будемо бачити. Це ось така 0,28 блендінг філамент ниточка, їх дві катушки. Далі 0,34, це така цікава, гляньте, ниточка. Скільки тут різних кольорів намішано, ну дуже гарна. 0,34, теж 50 метрів. Блендінг філамент. От теж така цікава ниточка. Так, далі 0,60. Це вже в нас Very Fine, 11 метрів. Це така темно-темно-синя, така от чудесна, дуже гарна. Я люблю такі нитки, люблю такі кольори, воно мені такі цікаві взагалі. 0,60. Далі в нас 102 це хочуть. Ага, глянемо, 102 це в нас ось таке от гарненьке, щось таке світло-світло-жовтеньке. Це в нас 102, це ниточка 11, теж Very Fine, 11 метрів. І, так, секундочку. І ще одна ниточка. Так, зараз ми подивимося, яка ж то. Ще одна ниточка Кренік, 32-28. Оця, що я помилилась і не могла знайти. Це в нас теж Very Fine, 32-28, 11 метрів. Ну, така вона золота, ну, в ній щось, ви знаєте, в ній є і бірюзовий, і зеленуватий, і золотий. Ну, такий досить така цікава ниточка, мені подобається вона. Ось 32-28, тобто зверніть увагу, що в схемі помилка. Так, ниточки, ну все по ключу я вам сказала, ми бачимо DMC ниточки, а тепер саме цікаве, канва. Що нам пропонує автор? Автор пропонує 32-й каунт оливковий зелений, Olive Green. В мене є така канва, включу. Ось це в мене Belfast 32-й, така вона. Ну, вона зелененька, скажімо так, така оливкова, оливкова-зелена. Ну, але я чомусь передумала на цю канву садити ту русалку. Я її хочу в морську воду посадити, розумієте? Тому я придбала дуже цікаву канву. Ну, не знаю, чи ви за неї чули. Це така Silk Weaver, 32-й каунт, Overdate, якось вона в Ексфорд льон. От таке, от щось така цікава дуже тканина. Це вона, зараз я трошки, можливо,
Потрясу, ну не знаю, чи потрясу, ну це зараз я встану і вам здалеку покажу, бо це її треба розгорнути і подивитися. Секундочку. Зараз я вам покажу цю тканинку. Значить, ну, бісериночки трішки в сторону. Я її зараз розгорну, щоб ви бачили всю ту красу. Так, зараз. Дивіться, в мене був такий такий кусок. Тут два кусочка. Він був з'єднаний, це був великий кусок цього льону. А це я розрізала на дві частинки. І дивіться, цей льон, от якщо порівняти з Белфастом, ну Белфаст, ви знаєте, який він це дуже гарний льон. Я через нього бачу свою руку. Розумієте? От бачите, ну не знаю, от моя рука, видно, правда? От я от видно. А тут він наскільки оцей плотний. От, дивіться, моєї руки абсолютно не видно. Це дуже така плотна тканинка. Але дивіться, наскільки воно гарно. Вона мені так подобається, це ручного такого красіння. От здалеку. Бачите, це... Ну, можливо, затемно воно вам передає, я не знаю, ну вона як то водичка така морська, отам десь рифи, знаєте, відблискують, там десь отут, от вона світліша, ніби сонечко там десь, знаєте, і те сонечко воно віддає так водичку. Ну, русалка моя буде сидіти в цій воді. Я не думаю, що канва відволіче на себе, це вона не настільки там, знаєте, така яскрава, ну, може, показує таке яскраве, вона така бліденька, і русалка не буде виділятися. І, ну, але вона буде сидіти в мене в воді цій. Але дивіться, які в мене два кусочки. Я не знаю, на якому, в принципі, почати. Отут на другому кусочку, бачите, така світленька плямка всерединці. От, ну, не скажу вам. Ну, ви зрозуміли, так? От на такій канві, я вам кажу, воно називається, ця канва, ще раз вам скажу, вона називається Silk Weaver. От вона називається Silk Weaver 32 Count Overdate, якось Date, Overdate Wexford. Отак вона називається, ця канва. От. Ну, це не Belfast. Точно, але воно, ну, вона така класна, вона така, вона не накрохмалена, але вона така плотна, знаєте, взагалі. Дуже гарна. Ну, думаю, що русалочка моя буде сидіти тут. І я якось так виберу, мабуть, отут, щоб було темніше, а сюди було світліше. От якось так я буду. Можливо, я навіть оцей кусочок візьму, тому що, ну, оця плямка, знаєте, вона мені якесь таке, ну, я знаю. Не знаю. Швидше всього буду на цьому вишивати. Тобто, от, буде русалочка моя на отакій канві. Ну, що я ще можу вам сказати, дівчатка, щодо підготовки. Зараз я щодо підготовки. Ну, органайзер Пако, як звичайно, мій помічник. Ось, я вже намалювала значочки. Єдине, знаєте, по схемі дивилася, хоч би не помилитися, тут такі є значки. Дивіться. Ось така булька із патичком зверху, ну, от в цю сторону. Це 470-й, а є 454-й номер, та сама булька, тільки в другу сторону, знаєте, гачочок. Оце мене так трошки... смущає, ну, треба не помилитись. І ще якісь такі два значочки, якісь, ну, геть мені були такі подібні. Ага, Д. От, по-моєму, там оця буква Д. І оцей м'який знак, чи Б англійська. Знаєте, вони можуть поруч стояти, просто дивляться в різні сторони і теж може... Ну, хоча буду старатись якось не помилитися, знаєте. От. Що ще я вам хотіла сказати щодо... Ну, по русалочці все. Тобто, я на станочок натяну цей льон, от, порахую якось, вже не знаю, якось порахую. Зараз подивлюсь, можливо, я зроблю 10 хрестиків,
десь там, знаєте, збоку, сантиметром поміряю цих 10 хрестиків, хоча на Белфасті, я знаю, на Белфасті 10 хрестиків – це 1,5 сантиметра. І по схемці вже порахую, там, знаєте, скільки в ширину, і щоб відступити, ну, не знаю, чи з центра вже почати. Ну, не знаю. Ну, і ще хотіла, я вже так не знімала відео про покупочки літні. Я вже й не буду його окремо знімати. Єдине, покажу вам, що я придбала. Я придбала до наступного мого ангела ранку ось такі ниточки. От вони там будуть по ключу. Дуже гарні ниточки. Ось такі от чудесні, дивлюся, просто балдію. Ви знаєте, оцей золотенький накреник якийсь подібний він мені. Ну і цей такий чуть-чуть світліший за цей. От такий, ну а цей взагалі безподобний, такий вже фіолетовий, така вже краса, взагалі прелість. Ось, що я ще придбала? Бісериночки я купила для свого ангела ранку. Ну, це по ключу бісеринки. Це петіт, два номера і один такий цікавий. Ось такий цікавий, 557-й, він такий, тут 4,54 грама, він такий, тут їх багато так, і він такий мені, ну він не величенький, ні, він такий цікавий досить бісер, ну це для вже наступного. Цей подібний, як використовувався в Ангелі з немовлям, геть такий подібний, от треба буде порівняти його. Цікаво. Що я ще придбала? Я придбала два наборчика. Ну, так мені пощастило, скажімо, падішовки, як я вмію. Ну, всі ви знаєте набір. Зараз я вам покажу. Набір вікторіанський шар. Ну, такий будиночок гарний. Вже весь Ютуб його, мабуть, вийшов, ще тільки в мене немає. Ну, такий от. Канва, все. Ну, я не відкривала, я вже його покладу, там на наступний рік хочу його вишити. Ще я придбала, $5 мені обійшовся ось таке чудо-юдо. Ну, я не знаю, чи я буду вишивати, я хотіла, знаєте, я думала, воно якесь менше, воно 38 на 38, щось таке велике. Я, можливо, я хотіла коробку рукодільну, знаєте, зверху от коробочку і на кришку оцих мишей і поскладати там всяку всячину. Швидше всього я так і зроблю, це буде коробка. От ось таке. І ще я цікавий дуже такий купила семплер, квакер, я не знаю, що це. Ну, ось такий от, от. Ви не лякайтесь, можливо, ви не зрозумієте, можливо, ви не бачите те, що бачу я, але він мені настільки подобається. Зараз, секунду, я вийму його з целофаночки. Зараз. От, гляньте, не лякайтеся хрестиків, ви не бійтеся хрестиків цих. Я бачу в них таку красу, я не знаю. Він мені настільки подобається, я просто, ну, в захваті. І, по-моєму, от ззаді, взаді, навіть є, бачите, для буковки. Такі от, буковки, циферки навіть є. Можна вишити, що то я вишивала, знаєте. От. І він, це розвод Мейнор, бачите, от, отакий от цікавий, ну, це можна сказати семплер. Я не знаю, якщо дівчатка, Людочка, ти дивишся, дівчатка Маріана, може дивиться, подивіться, чи якщо це семплер, і ви мене візьмете в ТСП, то, можливо, я прийму участь з ним, тому що, ну, він мені дуже подобається, от. І використовується тут, по-моєму, тільки дві ниточки. 310-та чорна і золота є 38-21. Я ще не дивилася, що це за ниточка. Бачите, це в нас 2013 рік Карен Клуба. Ну, коротше, ось такий. Ну, мені дуже подобається цей семплер, я не знаю. Прелість. Ось такі мої покупки ще були літні. Може, я там іще щось купила, але я вже не пам'ятаю, що я там придбала. Знаєте, я вже не буду нічого знімати. Ось такі наборчики. От, семплер.
От, матеріали для ангела, ниточки. От, для наступного процесу, чи там не наступного якого, ну, коли я того ангела буду. Ну і що ж, будемо починати русалку вишивати. Я думаю, вам сподобалася ця канва, ну, мені вона дуже подобається. Можливо, знаєте, я не передам вам цю воду, ну, я її бачу, розумієте, от сидить вона, ця русалочка в воді, навколо неї відблиски з різних сторін, камінці відсвічують, сонечко падає, і вона так собі в цій водичці. Ой, ну ось так. Дякую, дівчатка, що, можливо, я задовго там вам розповідала за ті матеріали, всі ви, можливо, їх і бачили, але мені було теж цікаво так поділитися з вами, можливо, вам буде чимось корисна ця інформація. Ну і я вже почну вишивати, вже почну ті хрестички і вже по ходу буду вам показувати. Так що ось така моя підготовочка, матеріали, кажу, є, крім однієї ниточки. Але я все рівно почну, бо не знаю, де там та ниточка, може вона далі буде використовуватись, я вже одненьку там її докуплю. От, дякую вам всім за перегляди, що додивились до кінця. От, моє відео, всім вам бажаю натхнення, вишивайте, рівнесенькі хрестики вам, відпочивайте. От, літочко, зараз ще цілий місяць літа, серпень попереду. От, і побачимося, почуємося, всім щасливенько вам, всім пока.